Рух за легалізацію медичного канабісу набирає обертів в Україні. Прибічники такого дозволу твердять, це допоможе понад 2 мільйонам українців. У 19 країнах світу марихуану застосовують як сильне знеболювальне на останніх стадіях раку та СНІДу, а також при епілепсії, розсіяному склерозі, ДЦП. В Україні наукові досліди з коноплею заборонені. Фахівці нерідко виїжджають за кордон, аби там вивчити медичні властивості рослини. Поліна Спасенко продовжить. Посмотрите, кого я поймала опілати. Ліза гордо показує вилов і розповідає про свої захоплення. Мріє зняти мультфільм про саму себе. І навіть дає поради нашому оператору. Вообще-то мультики сначала рисуют, а потом снимают. А лучше снимают, а не рисуют. Лізі 10. Майже все своє життя дівчинка живе зі складним діагнозом. У неї фармакорезистентна форма епілепсії. Ті приступи і форма епілепсії, яка у Лізи, вона, к сожалению, відражається на її розвитті, і задержка розвитті, і дисграфії. Аутичні черти проявляються, задержка психічного розвитку. За висновками медиків, у Лізи є всі шанси досягти ремісії та розвиватися як однолітки. Потрібно лише правильно підібрати ліки. Батьки дівчинки перепробували всі препарати, дозволені в Україні. Але жоден не допоміг. Общалась з батьками з усього світу, у кого є дітки з фармакорезистентною формою епілепсії. Вот. І знайшла папу, який написав про те, що є такий препарат. На основі канабіноїдів. 40% людей не можуть отримати допомогу від звичайних антиепілептичних препаратів, які продаються. І половина з цих 40% може бути вилікувана чи підтримувана канабіноїдами. Тобто це сотні тисяч дітей в Україні. Дмитро Ісаєв досліджував канабіс за кордоном. В Україні ж наукові експерименти заборонені. Натомість у США, Канаді, Ізраїлі та країнах Європи канабіоїди уже давно успішно застосовують для лікування епілепсії, раку, глаукоми, ДЦП та інших хвороб. За висновками науковців, канабіс не викликає фізіологічного звикання, як, наприклад, морфій – сильний наркотик, який, до речі, в українській медицині дозволений. Є канабіноїди, які не впливають на психічний стан. До канабіноїдів звикання менш, ніж у кави. І досвід в США, де залучено було медичний канабіс, показує, що впав попит на знеболювачі опіати на 25-30%. Розпочати процес легалізації медичного канабісу в Україні зараз просять уряд кілька громадських організацій, що опікуються проблемами тяжкохворих. Передусім, щоб науковцям дозволили проводити дослідження. Легалізація медичного канабісу – це встановлення правил, за яким відбувається законний, обмежений, контрольований обіг. В рамках цього обігу існує контроль якості. Пацієнти, які його потребують для лікування, отримують терапію під контролем фахівців. Наразі такі пацієнти змушені або терпіти страждання, або порушувати закон, щоб дістати ліки. Батьки Лізи знайшли інший вихід – відвести доньку на лікування до Польщі. Рік тому там легалізували медичний канабіс. Тим же, хто такої змоги не має, залишається хіба що сподіватися, що колись його дозволять і в Україні. Поліна Спасенко, Володимир Дєдов, новини телеканалу «Інтер».